Су-34, Су-35 і Су-30. От, гелікоптери теж, які Мі-8, Мі-24, Мі-35 і К-52. Ось, ракети, Іскандер, Калібр. Сергій – переселенець з Маріуполя. До повномасштабної війни хлопець створював ювелірні вироби. До війни це були саме прикраси, нічого більше, тобто там каблучки, колончики, іноді сережки, там якісь, от все, що люди просили, то я й виробляв. Та російська агресія змінила як і його життя, так і справу. Тепер замість дорогоцінного каміння у своїх виробах використовує уламки ворожої техніки чи снарядів. Гелікоптери, винищувачі і танки. Шматочки цього російського металобрухту хлопець перетворює на унікальні сувеніри. Їх він заливає смолою. Далі шліфує, підбирає форму та доповнює символічними гравіюваннями. Унікальні сувеніри продають на розіграшах. Більшу частину заробленого майстер витрачає на закупівлю товарів для ЗСУ. Аукціони, розіграші, і ми зібрали перші 100 тисяч на банку, і вже буквально тиждень тому я відправив дрон своєму Шуріну, це брат дружини, от, на фронт. Просто от так захотілося мені зібрати на дрон, і в принципі зібрали. Його вироби мають конгресмени США, українські депутати та відомі волонтери. Окрім цього, зараз хлопець перетворює на сувеніри деталі згорілої техніки з Гостомеля. Також у своїй колекції має шматочки люстри з Маріупольського драмтеатру. Їх поки не використовуватиме, береже до перемоги. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.